Далі про реалії російського полону. За 21 місяць тортури знущань рашистів він схуд на 40 кілограмів. Двічі очікував на розстріл, але не втратив силу волі. Доброволець 3-го прикордонного загону Олександр Зарва захищає країну з 2015 року. Після повномасштабного вторгнення Росії водій-механік БТР під час виконання бойового завдання потрапив у полон. Олександра та ще 229 військовослужбовців звільнили під час найбільшого обміну 3 січня 2024-го. Про життя в полоні і про плани на майбутнє прикордонник розповів нашій знімальній групі. Третій прикордонник – це Зарва Олександр Віталійович. Хто? Зарва Олександр Віталійович. Головний сержант-доброволець 3-го прикордонного загону Олександр Зарва на фронті з 2015-го. Водій-механік БТР воював на різних напрямках. Та у квітні 22-го року після поранення потрапив у полон біля населеного пункту Борова на Харківщині. Попали в засідку. І нас розстріляли, і ми тим таким чином попали в полон. Не всі, правда, я з колегою попав, остальні. Якби не був поранений, не надавав собі першу медичну допомогу, то я, можливо, би звідти і втік, але не получилося. Був поранений в стегно осколком. Полонених рашисти спочатку тримали у підвалах напівзруйнованих будинків, опісля перевезли до Іванівської тюрми. Там почалися безперервні допити. Хотіли б знати, де знаходяться військові частини, де знаходяться склади з боєприпасами. Я їм одразу сказав, я не знаю, де нічого. Звичайно. Ні одного цілого ребра немає. Чим були? Дубінками, ногами, руками. Шокерами. Ну, шокерами не маленькими, а скотобойними цими великими. Ну, а так, тортури були сильні. А ще рашистам дуже не подобались патріотичні татуювання на руці воїна. Герб України і коти горошко. Знущалися крепко. Вони на рахунок татуювань то не відносяться, як би так сказати. Вимагали тату здерти цеглиною. Після відмови Олександра кинули у карцер і наказали написати заяву на розстріл. І так двічі. Вони спиталися, готовлі ти умірять за родину. Я кажу, легко. Написав бумагу і все. Я є патріот своєї держави. Мені не важко положити життя за свою державу. Мене два рази розстрілювали, але не розстріляли. Писав бумагу, що прошу розстріляти мене такого-то числа, але не розстріляли. Прикордонник розповідає, у камерах на трьох тримали по 6-7 полонених. Вода технічна, їжа мінімальна, замість ліків – побиття. Голова боліла крепко. Попросив таблетку, то вон ззаді шрам остався на голові дубінкою. Одну тарілку давали, там каші по 3 ложки зранку, це на двох. І в обід так само по 3 ложки першого, і по 3 ложки другого, і півбуханки хліба, і все. За час полону Олександр схуд на 40 кілограмів. Згадує, його побратими хворіли і навіть помирали без меддопомоги. Боліли, вмирали, хронічні захворювання, ноги почали гнити. Від інсультів, від інфарктів так само. Від тортур тих самих хлопці помирали. Олександр називає окупантів зомбованими. Вони утверджували, кажуть, якщо б ми напали на вас, то Зеленський хотів у нас отняти Кубань і Астрахань, по-моєму. Щось вони таке, таким чином розказували. Вони всі зомбовані люди. І, як то говориться, путінські підстілки, більш там людей немає такі. 21 місяць Олександр із побратимами чекали і вірили у звільнення. І цьогоріч, 3 січня, 230 українських захисників, серед яких 38 прикордонників, повернулись на рідну землю. Слава Україні! Героям слава! Нині Олександр відновлюється і психологічно, і фізично. Допомагає йому побратим Теска Олександр Дармороз. Після важкого поранення він втратив ногу і очі, переніс понад 20 операцій і продовжує службу психологом та реабілітологом в одному з військових підрозділів. М'язова напруга, м'язові спазми дуже часто є результатом наших переживань, хвилювань. Тому попри роботу з ментальним, когнітивним, тобто нашими думками, там, образами, пошуком тих чи інших сенсів, треба працювати також з тілом. Дякую вам. Наснаги вам, терпіння всього. І вам дякую за службу. Ми далі будемо служити. Як згадка про бойовий шлях Олександра, світлини побратимів? Це Бахмут. Це Майорськ. Теж 16-й рік. Це вже повномасштабна була, це ми бліндаж построїли, чай пили.
і нагороди, які отримав за 7 років служби на захисті України. Це нас ветеран війни, це за антитерористичну операцію, це у нас хрест за мужність. Що ти зробив? Вивозив пораненого командира. Олександр Зарва вже отримав погодження на повернення до служби. Він продовжує підтримувати родичів військовополонених і наближатиме перемогу на віреній йому ділянці служби. З вірою, перемогою, вдячність всім захисникам України. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал «Інтер», єдині новини.